Ми з вами продовжуємо. Дипломати не указ. Незважаючи на заклик послів країн Великої Сімки не обирати нових суддів, поки в Україні не буде проведена реформа, українські володарі мантій таки зібралися на чергові вибори. Не зупинили їх і активісти, які годинами мітингували під стінами готелю, де кілька днів засідали судді. В результаті до суддівської еліти Вищої ради правосуддя таки обрали четверо нових членів. Усі новоспечені володарі топових мантій – люди не бідні. Тільки в офіційних деклараціях, які судді щороку зобов'язані подавати, слуги Феміди задекларували будинки, позашляховики, землю та скромні, принаймні порівняно із багатствами інших, заощадження. Екс-суддя Верховного суду Валерій Суховий засвітив 5 мільйонів гривень. Колишній голова Хмельницького апеляційного суду Сергій Болотін – 110 тисяч доларів. В екс-судді Київського апеляційного суду Віталія Саліхова – удвічі менше. Ну, а спадкова суддя Інна Плахті, якщо вірити її декларації, живе на одну зарплату – півмільйона гривень на рік.